сьогодні для вас, шановні глядачі, усе найкраще. Жарти та розваги наших предків, старовинні звичаї та сучасні пісні. Запрошуємо вас на Андріївські вечорниці. Повернемося в минуле і уявімо таку картину. Тихе українське село, вечорині. Вже і вечір на дворі, а молоді все немає, нема. Ой, я пам'ятаю, колись вечорниці були, як зберуться хлопці і дівчата танцювати, заграбати. О, це вже, мабуть, дівчата. Прошу, прошу, заходьте. Все, що тільки знаю. Будемо з вами добрі, щирі, то і будемо жити ми. Тоді нам допоможе, хватить Боже, А я оце сиджу на вечорницях, вишиваю і думаю, що поки ми дівуємо, поки і горя не знаємо. А як тільки вийдемо заміж, та й почнуться клопоти та негаразди. Свекруха буде гризти, діти спати не дадуть, клопоти та негаразди в сім'ї. А як тільки збирається однією стріхою декілька невісток, ото буде, якось в хайдешевій сім'ї. Не хвилюйтесь, мої любі, все буде гаразд. А зараз час калату робити. А ви муки принесли? Принесли. І мед. І горіхів. А чи знаєте ви, що калату треба разом робити? Отож, давайте. Чули, чули, ой, чули, чули ви, з неба в них
просила на свіжі пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, одразу запросила на свіжі пироги. І люба, як і ждати щасливої пори, дівча його сусідує, а він їсть пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, вона його цілує, а він їсть пироги. Заходь, заходь, сусіденько, до нас на гостину. Дякую, що запрошуєш, а не ходите бідний старий. Та що ви, бабусі? Вставайте для нас та про нашу доленьку розкажіть. Ви ж вмієте біля ворожити? Вмію, але навіщо вам наперед знати, що буде? Можливо, комусь сумно стане, а у вас так тепер весело і затишно. Ну добре, давайте ворожити. На стіл кладіть аркуші з написаними іменами хлопців. І кодіть до них перстень, до якого аркуша перстень покотиться, так і буде називатися ваш сумчаник. А це вам і перстень. Наливайте воду. І губами діставайте перстень. Хто ж швидше? А я пісню. Та пісню. Ну ти ж хотів їсти, їж.